Продовжимо далі розмову з гостем студії, головою парламентського комітету з питань запобігання протидії корупції Єгором Соболєвим. Добрий вечір. Отже, разом щойно це слухали. І які враження, який коментар стосовно того, що от відпустили взагалі без застави і кажуть, що недостатньо доказів від прокуратури? Це що стосується Вовка? Коли президент України висунув Віктора Шокіна на посаду генерального прокурора, він першим прийшов до нашої фракції «Самопоміч», бо ми були ініціаторами звільнення попереднього прокурора Віталія Яреми. Я згадав, що я тоді запитав у Шокіна: слухайте, ви вже ж були в генеральній прокуратурі на дуже високій посаді заступника генпрокурора, якраз по слідству. І це було 2005 року, коли Генеральна прокуратура разом з тодішніми керівниками держави втратила шанс реалізувати гасло «бандитам тюрми». Чому ви думаєте, що зараз у вас вийде? Шокін тоді сказав, що він має великий досвід і дасть раду своїм обов'язкам. Ми голосували проти його призначення, але він став генеральним прокурором. Я дуже прошу його, як парламентар, і вимагаю, як громадянин, щоб цього разу Генеральна прокуратура зробила все, щоб і слідство, і обвинувачення, і підтримка обвинувачення були за найвищими європейськими стандартами. Нам не потрібна розправа над суддями в дусі Андрія Портнова часів Віктора Януковича, але треба, щоб кожен злочинець, в тому числі в мантії, був обвинувачений і засуджений по-справжньому. Ну, те, що от сьогодні було в Голосіївському суді, що взагалі кажуть, що немає доказів, які прогнози можуть бути взагалі вирішення цих справ? І от, до речі, і в Вінницькому суді вимагають, хочуть, щоб в Києві розглядали це тому. Чому? Думають, що тут буде якесь пом'якшення, на щось сподіваються? Я підозрюю, що стратегія адвокатів цих суддів – це затягувати час. Вони, вочевидь, так само сподіваються на повторення 2005 року, що посудять, як тоді це було з Колєсніковим, і забудуть. А потім наші знову повернуться до влади, і ми вже всіх посадимо. Я хочу сказати, що такого не буде. Україна, люди, активні громадяни більше не допустять, щоб ми втратили цього разу шанс побудувати правосуддя. А частина побудови цього правосуддя – це посадити суддів, які використали мантії для розправи над людьми в угоду владі. Це дуже важливо, що зараз відбувається. От коли судді дивляться на їхніх колег, як на звинувачених, по телевізору, вони вже зовсім інакше думають, виносячи власні рішення. Не завдання в тому, щоб Царевич чи Вовк, хоча це легендарні імена в історії українського неправосуддя, але не завдання в тому, щоб от вони, саме вони сіли. Ми сказали це генеральному прокурору, коли давали згоду на арешт цих суддів. Це мають бути тільки перші люди, бо майданівців позбавляли прав десятки суддів. Ще десятки ув'язнювали людей, що було набагато страшнішим покаранням, коли побитих, змерзлих, замучених людей, серед яких були, ми пам'ятаємо, дідусі, кидали за грати по звинуваченню в тому, що привів тисячу людей на Грушевську і організував їх кидати коктейлі. Всі ці судді мають так само постати перед судом. І це буде важливим, надзвичайно важливим уроком для всіх суддів, в тому числі для майбутнього. Єгоре, а є певна от кількість справ, скільки це має бути точно визначена цифра? Основна проблема, що наша Генеральна прокуратура ні в часи керування Олега Махніцького, першого прокурора після Євромайдану, якого висунула «Свобода», ні в часи керування Віталія Єрема, другого генерального прокурора після перемоги Євромайдану, якого висунув Петро Порошенко, ні зараз, наскільки я знаю, вже за часів керівництва Віктора Шокіна, якого так само висунув діючий президент, вона не зробила доброї системної роботи по аналізу і підбору інформації щодо всіх суддів, які тоді робили репресії, які тоді ставили Євромайдан поза законом. Ми робимо цю роботу разом з журналістами як громадяни. За нашими даними, це сотні суддів.
Ще є одна тема, яку хочу з вами обсудити. Євросоюз оприлюднив новий санкційний список чиновників часів Януковича. Обмеження набирає чинності завтра. В переліку немає 4 осіб, які були в списку, ухваленому рік тому. Йдеться про Азарова-молодшого, колишніх очільників СБУ Калініна та Якименка і колишнього заступника глави адміністрації президента Андрія Портнова. Вони тепер не під санкціями. В списку ж 18 людей на чолі з екс-президентом Януковичем. Генпрокурор Віктор Шокін на питання журналістів про зняття санкцій з чиновників відповів так. Ви почитаєте на сайті прокуратури. Ви почитаєте. Там все буде написано повністю. Санкції не зняті. Не зняті санкції. І в повідомленні на сайті Генпрокуратури теж сказано, що ніяких санкцій не знімали. І там не зазначають, що в новому санкційному списку на 4 прізвища менше, ніж у попередньому. От, Єгора, в цьому комуніке Євросоюз зазначається, що вони зняли і рік закінчився, і Рада ЄС скоригувала санкції з урахуванням прогресу в судових розглядах, що проти них немає кримінальних проваджень. Чому? А фактично саботажу в судових розглядах. Я не думаю, що тут є чому усміхатися, як це робить діючий генеральний прокурор. Якраз це велика поразка Генеральної прокуратури України, що вона не організувала за рік реальне розслідування тодішніх злочинів. І Євросоюз не робить нічого проти України. Він робить все за європейськими правилами. Він каже, якщо в вашій країні ці люди не постали перед законом, то в мене немає можливості продовжувати проти них переслідування. Розберіться з ними спочатку ви. Щодо Портнова, це дуже показово. Ми знаємо, що Андрій Портнов був конструктором системи неправосуддя разом з Сергієм Ківаловим для Віктора Януковича. І вони разом організували, одразу як Янукович прийшов до влади, величезну чистку суддів, мета якої була налякати систему, зробити її надзвичайно слухняною. Але якраз тому, що Генеральна прокуратура при трьох вже генеральних прокурорах не організувала реальне розслідування і неправосуддя, і того, хто ці неправосуддя організовував, Портнов не має жодних проблем перед українським законом. Особливо друга прикра історія – це Якименко. Це людина, яка поставила Службу безпеки України на службу ФСБ. Я можу про це стверджувати, бо я маю доступ до нинішніх даних слідства як голова парламентського комітету з протидії корупції. В нашу Службу безпеки на дуже відповідальні посади були інтегровані дуже вмілі, дуже досвідчені працівники ФСБ Росії, які в тому числі брали участь в терорі Майдану. Але оскільки ця справа так само не розслідувана жодним з трьох генеральних прокурорів, Яремен це почав робити фактично під Новий рік, коли ми попередили, що ми не будемо миритися з цим саботажем, ми будемо виганяти генерального прокурора, який не може розслідувати справу терору Євромайдану, що всіх привів до влади. Коли вже наближалась річниця Небесної Сотні, тоді вже якісь справи правда почали. І через те, що ця справа не завершена, з Якименка, який був дуже страшною людиною в цій системі терору, а який був фактично державним зрадником, якщо ми говоримо по суті, в нього немає офіційних проблем з законом України. Це страшно. Ще одна тема. Цікавить ваша точка зору як депутата, вже не як голови комітету. Сьогодні в парламенті був, по суті, скорочений робочий день. Особливого натхнення депутати не мали. Зала була напівпорожня. Доповідь міністра економіки лишилася без особливої уваги. Питань у нардепів не виявилося. А виступу голови Нацбанку взагалі не дослухали. Радикальна партія заблокувала трибуну, і на цьому інформування про стан банківських справ закінчилося. Що корисного сьогодні зробили депутати для країни? Яна Танчак. Сесійна зала парламенту в квітах. Чоловіки вітають колег-жінок з 8 березня. У цей час про економіку країни з трибуни розповідає міністр Айварас Абрамавічус. Просить українців по магазинах не бігати, бо з продуктами, за його словами, в Україні все гаразд, на відміну від економіки загалом. Каже, виробництво знизилося на 10%, інфляція сягнула майже 25%. Абрамавічус обіцяє, що серйозні зміни чекають на антимонопольний комітет. Ми обязуємося в першому полугодді поменять целый состав комитета антимонополя, назначить нового главу, а уже во втором полугодии, как это и прописано в коалиционном соглашении,
повністю поміняти антимонопольне законодавство. Друга в черзі на виступ керівниця Нацбанку Валерія Гонтарева намагається пояснити логіку НБУ, бо каже, їй постійно висувають взаємозаперечні претензії. Нас звинувачують у тому, що надано багато рефінансу на ринок, і тут же заявляють, що ми гнобимо банківську систему, тому що не даємо рефінансу під відтоки вкладів. По-друге, кажуть, що Національний банк відпустив валютний ринок на призволяще і водночас звинувачують, що ми тримали індикативний курс і цим не давали ринку знайти рівновагу. Гонтарева розповідає, Нацбанк втратив 200 мільярдів гривень через банкрутілі банки, бо українці забрали з рахунків 126 мільярдів, але твердить, за її головування кредитів у банківській системі поменшало. 77,7 мільярдів гривень було видано в той час за каденцію прем'єр-міністра Тимошенко та головою Національного банку Стельмахом. Вони досі не повернуті. Та закінчити звіт голові Нацбанку не дають. Заспокойтесь, колеги. Пробираючись через нардепів, Гонтарева сідає на місце, а Юрій Луценко звинувачує її в брехні. Сьогодні треба було до кінця заслухати інформацію і після отримання траншу МВФ, котрий призведе до остаточної стабілізації українських фінансів, прийняти організаційні рішення щодо урядового економічного блоку та Національного банку. А перед нами на трибуні стояла людина, яка обікрала мільйони українських громадян. Гонтарева – це вурдалака, яка п'є кров з української економіки. Гонтарева сесійну залу покидає, не забравши з собою подарованих квітів. Опісля в кулуарах депутати скаржаться. Через зірваний виступ навіть не змогли поставити питань. Якщо ми хотіли ставити питання про відповідальність і відставку Гонтареви, треба було поставити її запитання, отримати або не отримати відповіді, зробити свої висновки. Ми хотіли почути заходи, які приймає Національний банк для того, щоб негайно стабілізувати ситуацію на валютному ринку. Ми хотіли почути, що далі буде робити Національний банк. Що не встигла сказати Гонтарева, опублікували на сайті Нацбанку. Депутати не почули про те, що хвилю валютної паніки в Україні подолано, а гроші від МВФ, на які сподівається Україна, поповнять золотовалютний резерв. Сама ж Гонтарева заявила, що у відставку не збирається, а день у Раді її надихнув. Яна Танчак, Олександр Прозоров та Вадим Тимофєєв, Перший національний. Ігор, ну такий неконструктивний день сьогодні був, питання не поставили, виступ цей заблокували. Якщо хотіло, дійсно, як казали, відправити у відставку, ну і взагалі ніяких питань не ставили. Цього тижня було дуже багато такого шоу в парламенті. Після всього того, і часто це через одну і ту саму людину. Після всього того, що було в нашій країні, якою ціною це все здобули, прийшли в парламент. І от таке зараз тепер відбувається. Скажіть, а вас самих це влаштовує? І чому ви це терпите? Скажу чесно, після кожного дня голосувань не хочеться жити по-справжньому. І тиждень голосувань для мене і для дуже багатьох колег, ну і як з тюрми виходиш. Тоді ж я виходив з тюрми за часів Віктора Януковича, там було набагато простіше. Біда в тому, що люди далі обрали в парламент занадто велику кількість жуликів, які за красивими словами на виборах ховають зовсім некрасиві дії після виборів. А ці некрасиві дії намагаються приховати, як ви кажете, шоу. Я говорив сьогодні колегам позицію «Самопомочі». Звісно, Валерія Гонтарева і Петро Порошенко, які її призначив, мають розуміти, що на посаді голови Національного банку має бути людина, якій довіряють. Це страшенно важливо. Це неможливо інакше. З іншого боку, ми, як парламентарі і всі громадяни, мають розуміти, що криками «ганьба» і «прокляття» ми не збільшимо кількість валюти, яку заробляє бізнес. І не зменшимо кількість валюти, яку той самий бізнес намагається скупити разом з населенням. Треба реальними кроками відновлювати стабільність національної валюти. А для цього треба зменшувати податки. От ми з колегами, на чолі цієї ініціативи стоїть Андрій Журжій, ініціювали
зниження оподаткування заробітної платні, так, щоб бізнес виходив з тіні. Треба скорочувати державне споживання. В нас занадто багато далі урядовців і урядових витрат. Зрозуміло. А чому ви це не робите? Я маю на увазі оці методи, які зараз відбуваються в парламенті. Блокування трибуни, оцей популізм. Коли там два дні підходили до того, щоб суддів зняти з них недоторканність, а не могли це зробити, тому що от були оці штовханини, оце все з радикальною партією і так далі. Оці шоу. Я скажу, в парламенті є дуже різні люди. Є люди, які тихесенько і наполегливо розробляють добре законодавство і намагаються його просувати. Є люди, які тихесенько і наполегливо розробляють корупційне законодавство і теж намагаються його просувати. А є люди, які роблять димову і шумову завісу, щоб все це прикрити. І тут дуже важливо людям розбиратися, бо всі мої колеги, як і я сам, не з'явилися в парламенті помахом чарівної палочки. За кожного депутата проголосували люди, і це велика відповідальність виборців робити висновки, контролювати своїх депутатів. Я скажу тільки одну добру новину. Я бачу в парламенті, що всі зараз парламентарі смертельно бояться поганої оцінки виборців. І тому, якщо люди не просто будуть казати, всім ганьба, всі погані, всі геть, а будуть аргументовано розбиратися, хто що робить і хто не робить, і ставити ці запитання, це буде дуже добре діяти. Спасибі, дякую. Глядачам нагадаю, що ми говорили з Ігорем Соболєм, це голова парламентського комітету з питань запобігання корупції.